Сьогодні відібраний тендерний консультант німецьким банком, німецькою стороною. Ми замінили тендерного консультанта, тому що з попереднім у нас були розбіжності. Він не хотів враховувати, скажімо так, побажання нашої сторони, але ж все ж таки кредитоотримувачем є ми. Тому німецький банк пішов нам на зустріч, зараз замінений кредитний тендерний консультант і, в принципі, готуємося до того, щоб оголошувати тендери вже на конкретні роботи, на конкретне навчання, на конкретні, орієнтовно вересень-жовтень вже почнеться певна робота по освоєнню грантових коштів, які направлені на підвищення рівня керування водоканалом тощо.